От і настав мій день. І ти воєнкомат. Хуй ви там гадали, блядь. Нахер, блядь. Картопельку даю підгортати, блядь. За кого йти воювати? За землю? Та при будь-якому розкладі кожен з нас получить свої 2 метри землі. За кого? За порохоботів? За зелі бобиків? Ніхера. За тих 450 дармоїдів, які все життя обкрадали країну, за їхніх отприсків, які зараз валяються в сонячній Іспанії, чи за олігархат, за їхні інтереси, за їхні бабки. Ага, зараз. Як мені щось треба було, так що починається? 9 кругів бюрократії, на кожну бумажку треба другий фантик. Ну-ну. Зеленський, мені соромно, соромно за тебе, що я за тебе голосував. Тому що країну до такого довести, то хіба реально міг тільки ти, твій 95-й квартал.